поезд, зелений поезд, чи як він там називається? Ні, в цьому Клевані. Що там де це? Зелений типу тунель. Так, так, він проїжджає. Клевань це біля цього Лускова, біля там знаходиться. Знаєш, у нас колись поліція, в мене нагрудники з цього Клевані. Це точно ми сюди їдемо? Така сама дорога, коли ти їдеш в Польщу із цього, як там, зі Львова на кордон. Угу. Називається, як це називається? Ще, може, ще. Якийсь пункт пропуску. Короче, поняли, не попрошу. І така сама дорога. Так їдеш, і зразу якісь такі відчуття, боже, ти сідеш не туди, куди треба. Знаєш, коли виїжджаєш з країни, зразу якось так. Шагіні, якось так. Шагіні. Тут, так? Все зелене. Сюди вода заливається штучно, так? Ну, штучно, але Янік риба, дивись, бачиш? Янік руї ходять. Угу. Буде десь запаркуватися. Буде може прижатися так, до ще до цього. Так, до цієї ставлі машини. Прошлий раз помниш, тут з балом далі. Приїдуть на мене? Ще тут може прийти? А ні, то дядько Махан. Туди доверху, так? Терн приватний, ну, так. Я розкажу, хто ти на травку, нас запхав. У нас в Карпатах така хатка є, в дідушкіна. Боже, трава, капець, глянь як. Ну, так гарно. А глянь тільки дерево. Ой, я ж... Не считай еще. Я буду кисню. Не, хай буде курточка, бо цей, бо буде вітер дуть. Ну, як маленько. Я росту. Я росту, куди? Ти все равно ростеш, може на камеру. Закупи сховки, він нам поможе теж. Треба в Краків їхати, там тут не залишиться. Ну, у вас же ж я тут, Зара, Бершка, по знижках ви ніколи не ходите. Я не більше не боявся. Хто ще винцар знищить, не кон знищить тут. Ну. Багато файне, бо мінки сумки вриться. Так, так. Підете якось з Віталіком на закупи. Ви хлопці, то ви бистренько ходимо. Ми ходимо, а я розставляю 50 штанів переміг. О, я не знаю, я... Ужасно. Я купую так. Я йду, я зразу купую і більше ніколи не ходжу. Бачиш, скільки будеш на закупи? Для мене це стрес, ну чесно. Це... А Віталій каже, можна тобі там гроші, ти візьмеш кінку і йдіть купити шкоди. Він зимою теж не взагалі не любить, коли ти можеш бути. Тут може щось розбирати. Трам-па-дам. Цей... Нормально так, да. Дівріжка, да, бачиш, ти радуйся. Вау, яка риба. Жовтий плавання. Я бачу коричневу. Де ти її бачиш? Ось. А, точно, о, точно. Да, там зараз сидіть. Мальочки мають. О, Вовка, ти глянь, ти бачиш тільки риби? Боже. Дивись. Боже, які маленькі. Але ти лянь скільки? Перельненки. Це вона виросте, так? Ну, так, да? Буде така, як ми там бачили, така велика. Нічого собі. Але ти лянь скільки її тут, а я взагалі в шоці. Може... Стай, бо коли вони не лякаються. Може, якусь змію знайдемо зараз?
сюди стільки їде машин. Ми відкрили, дивися. Угу. Було закрито. Класно, Дашу, глянь. Виїхали летять. Стаємо. Боже, капець повний. Глянь. Ви, а тут пригають. Наверно, думаю, ми їх тільки кормить будемо. Кинім горішка. Не можна, наверно. Ясно, що не можна. Це не так воду каламутять? Так. Да. Глянь. Це вони йдуть на нерест. Мої ще вроді би, ні, на ні, нерест. Там такі геть крупні, там на останній місті так прийде, бачите? А, десь ті туди, і вони вже... А, та, збиваються. Ну, знаєш, які ці хвилки, я стільки не бачила ніколи. Капец. Берегом. А чим їх? Чим парник, а пофіг, не знаю. А це їм повітря, мабуть, кисне, да їм чи що туди? Пш, вода надуває. Ну, класно так розводять.